руки помыть, чтобы не кого. Я не знаю, правильно ли будет, это криминальную справу, чи подати в суд. Це ваше право, можете кримінальну справу порушити проти хлопців. Ні, проти... ні. Хай їх садять. Проти хлопців не, вони хлопці, це не проти хлопців, це проти міського голови. Тому що немає ні рішення сесії, ні рішення виконкому, ні просто сам. Це називається 356 стаття самовласка. Не знаєш, Міша пішов, десь там щось, якусь заяву писати, чи що щось. Іван Данилович, ну що він писати? Власне, хлопчик таке пояснює, що до 21-20 року, у 10-й годині, в адмінбуділі Тетівки міської ради відбувалося сесія, бо 9-50, так як я являюся депутатом міського. Помічником депутата. Помічником депутата. Комітет є помічником депутата міської ради, мене не допустили бути присутнім на даній сесії. Що далі писати? Порушили ми мої... Дискусія виклика наряд поліції. Так, дискусія виклика наряд поліції. Що допомогли мені зайти на сесію. Ну як? Прохання допомогти мені зайти на сесію міської ради. Якщо ви маєте на це права, якщо не маєте права, ні. Зафіксувати факт. Ні, то я ж кажу, я... Це те, що я прошу, а вони роблять те, що вони мають право. Я ж не вимагаю від них нічого, правильно? Для третій протокол, то можна подавати спокійну суд. Їй, будь ласка, ставте підписи тут. Да. Чи ще щось дописати? Ні, нічого. Коротко і по суті, да? Все, не можу. Тоді, будь ласка, з моїх слів записано вірно, мною прочитано, да? З моїх слів записано вірно, мною прочитано. Так, по-моєму.